Авіація Ізраїлю провела ракетний обстріл об'єктів у Сирії. Кілька літаків ВПС Ізраїлю на низькій висоті увійшли у сирійський повітряний простір і прямували до провінцій Тартус і Хама. Протиповітряна оборона Сирії відбила атаку, збивши декілька ракет, після чого літаки змушені були покинути територію країни. У результаті інциденту загинула одна людина, ще 8 отримали поранення.